друг, ти на каналі розпаковки, і у нас ще одна посилочка з AliExpress. Це катушка для спінінга. Тому підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео, став вподобайку та в кінці відео залишай відгуки, як тобі ось таке відео з розпаковочкою і взагалі, як тобі якість такої декатушки. Ну, а ми починаємо розпаковку. Ось така нам приїхала посилочка. Вона їхала з Гонконга. Ось номер. І її вартість $8.75. Ну, я вам скажу, реальна вартість її набагато більша. Я за неї, здається, 700 чимось гривень. Точно не пам'ятаю, я силочку залишу ось тут внизу під відео в описі, де ви зможете перейти, силочку на цього продавця на Джумі. І там ви зможете подивитися про неї і почитати. Тому давайте, ось приїхала вона в такій пуперці, тобто є захист від лишніх струсів та ударів. Давайте її розпакуємо. Ох, як класно запакував продавець. Надійно. Побезпокоївся про перевезення. Ось такий пакет. Сама катушка. В пакеті всередині нічого немає. І тут ще одне додаткове. Тобто, взагалі класно. Так, і це фірма Proberos, катушечка на 3000. Ось є позначка. Давайте ось подивимось. Так, на боковій частині у нас тут ідуть характеристики. Саме ось наша модель 3000. З діаметром ліски і довжиною, тобто 0,25 і 180 метрів, ну, ви зрозуміли, 0,28 і 140 і так далі. Це ліска, а це, здається, шнур, здається. Ну, я точно не пам'ятаю. Так, тут, в принципі, все те саме. Тут теж саме. Так, ну, давайте тоді відкриємо її. Давайте ці пакети ми заберемо, щоб нам не заважали. І ось така катушечка, доволі важка. Давайте зараз я візьму, зважу її. Так, ваги. Станемо її, доволі важка, я чесно вам скажу. Там в нього ще були такої самої моделі по 4000, 5, 6 і 7. Так, 267 грам. Ну, ви бачите, це все в металі. Тобто це не пластмаса, друзі. Це все метал іде, абсолютно повністю вся металева. Навіть ця частина, така ручка. Гумова, до речі. Гума, досить хороший якісь. І вона вся змащена в масло, як ви бачите. Якщо вам видно на відео, тут залишки мастила, тобто шпуля. І давайте її. Так, зафіксуємо. Так, можна, як ви бачите, ось тут викручувати, перекидати на ліву частину, якщо ти лівш, правша, ти лівою крутиш, якщо ти лівша, перекидаєш на праву частину. Тобто, хід доволі такий. Так, ну і давайте подивимося на характеристики. Пишуть 5.2.1 gear rate, далі. Що тут? Ну, тут всі ті самі характеристики, які і на коробці фірма Proberos. Так, давайте відкрутимо і подивимось на неї всередині. Ну, ось тут, як ви бачите, такі прорізі під X.
Фрикціон викручується добре. Так, ось такий бачимо фрикціон. Тут іде пластмасова втулочка. Доволі все змащено. Дуже все жирне. Ось. Така всередині вона йде. Пружина. І ось сама серцевина. Іде шестигринка. І все дуже змащене. І самим всередині ось тут ідуть самі підшипники. Ну, я не думаю, що тут їх прям багато. Доволі сильно відкидає. Ну, можна відрегулювати ось цим гвинтом. Відпустити і так само ось цим можна відпустити і зробити м'якше чи жорсткіше ось цей відкид. В принципі, всередині ми подивились, якби нічого. Зажимаємо до кінця. Відпустили. Фрикціон працює. Доволі тихо. Ну і в принципі ось така катушечка. Я десь, напевно, не дожав трішки, так? Так, не дожав. Все, ось тут я дотягнув. О, все, люфту немає. І така робота, ви почули саму роботу. А зараз я хочу вам показати, для якого я спінінга придбав. Ось мій спінінг. Також новий, можете почитати. Ось тут характеристики його. Фірма Fisherman, 2,1 метра з комбінованого матеріалу. Основному призначений для доночної ловлі. Але я його буду використовувати як і для хижаків. На блесну чи воблер. Ось можна подивитись Fisherman. Довжина 2,10. І тест бланки 40-80 грам. Доволі великими кільцями всередині з керамічною серцевиною. Хорошого виконання. Як ви бачите, тут оброблені клеєм. В принципі, кільця. І ось його друга половина. І сам кінчик. Давайте зараз поставимо цю катушечку сюди і подивимося, як вона тут лягає. Так, потрібно ще відпустити до кінця. Є. Чуть-чуть не влазить ще що. Так, прям тугенько сіло. Так, давайте я поставлю на паузу, встановлю і подивимось. Так, ну що ж, установив я. Трішечки таких зусиль мені прийшлось придати, тому що дуже тяжко вона сюди стала. Але, як ви бачите, взагалі мертво, просто мертво сіла. Ну, прям взагалі її звідси вже не витягнути. Дуже хорошо затягується частина, як ви бачите, ось.
Лягло прямо в притул, дуже класно, без ніяких щілин. І класно лежить ось. Допустимо, берете ось так от під руку. І доволі класно лежить. І, звичайно ж, випробуємо таку катушечку на водоємі в літо. І спробуємо половити якусь судочка, щучку. Так, щось таке вийшло відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Звичайно ж, напишіть коментар, як вам така катушечка. Я підбирав її під колір спінінга, чорно-червоні. Як ви бачите, тут також фішермен чорно-червоний. І такої класної тематичної. Доволі важкувата вийшла вона, як для 3000. Звичайно, там були і по 5, і 7 тисяч. Тобто там взагалі отакі здорові баули. Ну, це і, в принципі, має бути достатньо. Ну що ж, таке вийшло відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей!